Я, маленька дитина своєї країни, знаю слово війна. І ракети, і міни, бабусховище в ніч зберігає мій сон, а дитинство забрав лютий ворог в полон. Хоч я ще маленька дитина країни, але досталі віри, любові, надії. Бо герої мої вже не з книги казок, українці, титани, всьому світу. Зразок. Я маленька дитина, малий президент. У свободі історії новий момент. І віддам я сьогодні свій перший наказ. Захисник, повертайся живим. Україна для нас!